Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нас. Привіт, друзі! Здоровенькі були малята. Мур-мяу! Даринко, кицико, а я сьогодні прийшла знову зі своїми історіями. І обов'язково вам одну з них прочитаю. Okay. А, до речі, в мене на початку ще цікаве таке питання. От ще зараз навіть хтось досі пише казки нові? Саме так, дійсно. А людей, які пишуть ці казки і розповіді, називають казкариками. О, Юлю, ти пишеш казки, а? Ну так, пишу. Значить, ти казкарик, правильно? Казкарка. Казкаричка. Казкарка. Казкарка. Казкарка, Юля. Юля, казкарка. О, так, а ти ж також розповідаєш казки. Я розповідаю. Але я до цих пір ще не придумав жодної казочки. Я не такий розумний, як ти, на жаль. Кицику. Але ті, хто розповідають, також вважають казкариками. Так що ти в нас, кицику, певним чином є казкариком нашим. Що, справді? Я теж казкарик? Так. Ура, я казкарик. Кицик казкарик. Вау. От ти казкарик, Кицико. Так. Це незвичайно. Ну що, Юлю, ти готова нам розповідати свою казочку, історію, чи що ти нам для нас приготувала? Так. А як вона називається? А називається вона «По колу». Ой, нам дуже цікаво її послухати. А в кінці ви дізнаєтеся, чому. Давай. Ну то ми вже вмостилися і слухаємо. Уважно. Жив собі маленький ховришок на ім'я Хомка. Ходив він звичайнісіньку в школу і дуже не любив вчитися. І ось в звичайний буденний день, прийшовши зі школи, він закинув портфель з книжками і гайнув до друзів грати у футбол. Повернувшись пізно ввечері додому, на швидкоруч склав книжки і ліг спати, не повчивши уроки. Так. Та нічого, подумав Хомка, завтра спишу у свого друга зайчика Федора. Як сказав, так і зробив. Підійшовши до Федора, хом'ячок промовив: «Дай, будь ласка, проглянути твій зошит з математики». «Добре, бери». Наш Хомка просто взяв і списав всі вправи у зайчика. Тут пролунав дзвоник. Вчителька сказала, щоб всі здали зошити. Наш герой з гордістю здає зошит, радіючи, що встиг списати. Наступного дня, отримавши перевірену роботу, там, де повинна була стояти хороша оцінка, так думав Хомка, був напис червоною пастою, хто в кого списав. А також стояли 7 з мінусом, тому що Федора було неправильно виконане завдання. Наш хом'ячок пішов засмучений додому. Гратися в футбол йому сьогодні не хотілося. Вдома він нічого не захотів їсти і засмучений пішов у ліжко, забувши навіть зробити уроки. Наступного ранку Хомка це зрозумів. А далі в мене є 2 продовження. От ви послухайте і виберіть, яке буде краще. Давай, читаємо. Нічого собі, казочка з альтернативним кінцем. Так, Кицику, і ми з тобою також будемо казкариками, якщо виберемо зараз кінець. Угу. Ну ти придумала, Юля. Наступного ранку Хомка це зрозумів. Він на швидку зробив уроки і виправив оцінку на 10 балів. А от друге закінчення. Наступного ранку Хомка це зрозумів. Почухав потилицю, махнув рукою, сказав: «А, не буду вчити. Краще спишу у котика Василія». Тож яке продовження вам сподобалось більше? Мені сподобалось більше, коли Хомка таки сам взяв, вирішив виконати домашнє завдання, і йому вчителька поставила гарну оцінку. А тобі, ну, Кицику? Невже його біда не навчила, що списувати це погано, і ти можеш списати навіть щось неправильне. Він же, коли списує, зовсім не думає, правильно воно зроблено чи ні. Просто переписав і все. Так, і ще й він же ж не здогадується, можливо, той котик взагалі неправильно зробив, і вони отримують вдвох по двійці. Треба хоч перевіряти, що ти там списуєш чи що. Погоджуюсь. Ну, Юлю, гарна була твоя сьогоднішня історія, тож я тобі вручаю сьогодні і мультик обрати для наших маляток. Готова? Готова. Ну, говори. Тож, я пропоную переглянути мультик про одне кошенятко. Тож, дивимось. Ух ти, про котика, про кошенятку. Так. Я теж хочу подивитися. Дивимось, малята. Мур-мяу! Ми
еще маленькой. Нет, пусть уходит. Иди, иди. Ах, не хочешь? Ну, раз ты такой непослушный, то сиди дома. Вот. Ах, оба вы непослушные. Не уходи далеко, потеряешься. Собирала, а я их домой перетаскиваю. Не убегут твои грибы. Пойдем лучше с нами погуляем. Поздно уже. Такий гарний мультик про котика Кисику ми з вами і переглянули. Мені сподобався. Так. Мені те. О, чуєте, наша чарівна скринька також щось нам хоче додати. Цікаво-цікаво. Що ж там таке, га? Юлю?
за гарну казку «Бублички в яску». Так, Юлю. А де ж бублики, а? А бублички, Юлю, тебе чекають вдома. Ціла-ціла така в'язочка бубликів. Адже наша скринька яка? Чарівна. Так, а я думав, наша скринька чарівна. Маленька, і в неї не помістилось багато бубликів. Ні, наша скринька чарівна, і вона для Юлі приготувала цілу в'язочку бубличків. Але вони на неї чекають вдома. Тож, Юлю, скоренько, давайте прощатися з нашими малятками, бо час уже дійсно пізній. Тож, вкладайтеся в свої тепленькі ліжечка, а ти, Юлю, біжи по бублички. На добраніч, мої любі, солодесеньких та казкових вам снів. На добраніч, друзі! Бувайте, хлопчики та дівчатка. Мурмі! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодкий снів, малята!